Сьогодні на Міжнародну космічну станцію вирушає нова команда астронавтів. Цей політ називають історичним, адже вперше людей на орбіту домчить багаторазовий корабель. Човник Crew Dragon 2 від компанії SpaceX доправить 4 пілотів – 2 американців, японця та француза. Для пускової капсули корабля це вже другий політ до МКС. Уперше її застосовували торік під час випробувань. А багаторазовий перший ступінь ракети буде використаний у четверте.